На Буковині очікують на сезонну епідемію грипу. Лікарі ретельно готуються до нової хвилі вірусних інфекцій. Коли у Чернівцях з'явиться вакцина та хто відноситься до групи ризику? Далі в сюжеті Альони Рудніцької. Холодна пора року завжди приносить чернівчанам велику кількість вірусних інфекцій. Кожної осені містяни масово хворіють на різні види грипу. Медики запевняють, цього року виключень також не буде. В першу чергу ми рекомендуємо людям з груп ризику щепитися проти грипу. Це в першу чергу люди, які відносяться до групи медичного ризику, це особи з хронічними захворюваннями. Це вагітні і діти до 5 років, які при виникненні грипу можуть мати важкі ускладнення і які можуть мати трагічні наслідки. Вакцини в Чернівецькій області очікують з 15 жовтня. Вони будуть містити в собі захист від 4 штамів вірусу грипу, які прогнозуються в цьому сезоні. Вони різних виробників, вони всі зареєстровані в Україні, вони безпечні, вони ефективні і вони рекомендовані до застосування групам медичного та епідемічного ризику. В умовах пандемії та розповсюдження COVID-19 ризик захворіти на вірусну інфекцію є досить великим. Чернівчани кажуть, восени намагаються ретельно слідкувати за власним самопочуттям, аби зберегти здоров'я. Вдягаюся тепло, відповідно до погоди, бо все-таки це, мені здається, найперше, що повинно бути. Я думаю, що взагалі потрібно зараз якнайбільше себе оберігати, тому що дуже важко віддиференціювати цих два захворювання, але я сподіваюся, що я з ними не зустрінуся. Маска, соціальна дистанція і, звичайно, дезінфікуючі засоби. Коли холодно, звичайно, що тепліше одягаюся. Яке потреба? П'ю гарячий чай. Але це все чисто індивідуально. Ми їмо чеснок з салом, вечором хороший чай гарячий. Ну і без поцілунків. Багато знайомих захворіли, але зараз тут соціальна дистанція, маски у приміщеннях. Ми в компанії вже третій рік поспіль вакцинуємо людей. Хто має бажання, записується, ми їх вакцинуємо. Від грипу важко щось придумати, крім вакцинації. Ну, дистанціюватись, бути обережнішими. Задля безпеки власного здоров'я медики закликають містян не нехтувати і проходити процедуру вакцинації. Ми от сьогодні хотіли би звернутися до людей, щоб вони приходили до сімейних лікарів щепитися, незважаючи на пандемію COVID-19. Тобто з лікарем можна домовитися телефоном. Коли прийти тоді, коли немає інших відвідувачів, і сімейний лікар може зробити таке вікно. Лікарі також рекомендують чернівчанам знаходитися вдома, якщо самопочуття є незадовільним, щоб не наражати на небезпеку інших. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.